Близько 20-ї години російські терористи нанесли ракетний удар по закладу освіти в місті Суми. Без втрат, на жаль, не обійшлося. Попередньо відомо про щонайменше одну загиблу та 5 поранених цивільних осіб. На місці події працюють поліцейські, рятівники та медики. Триває ліквідація наслідків пожежі. За даним фактом, відкрите кримінальне провадження за статтею 438 Кримінального кодексу України – порушення законів та звичаїв війни.